Друзі, всім привіт! З вами Дайкер, а сьогодні у нас ще одне відео з серії, де ми дивимося, як грають топові гравці. Сьогодні ми дивимося грою Дантіка, він же DM Gwen's Milk. Як ми бачимо, він челенджер. А сьогодні він грає на Gwen. Дуже дякую йому за відео і пояснення. Ви можете побачити його білд зараз на екрані. Як він сказав, доволі стандартний білд для Gwen, який трошки зміниться, коли вийде новий патч у зв'язку зі зміною AP предметів. Як ми бачимо, доволі стандартно поставив варт на свій синій баф і пішов на камінчиків. Як ви знаєте, Gwen доволі ярко виражений чемпіон, якого ви хочете брати проти танків і таких чемпіонів. І також Gwen найкраще себе розкриває у середині та лейтгеймі. Ви можете побачити плюс-мінус оптимальну чистку від рівня гравця рівня челенджера, а від Gwen. Як ми бачимо, Gwen хоче чистити ліс повністю спочатку. Так. Що Дантік може рекомендувати? Як ми бачимо, він починає з першого скіла, потім вкачує третій і максить перший скіл, оминаючи другий. Просто щоб мати, я так розумію, більше демеджу з початку гри. Щоб швидше чистити ліс. Що Дантік рекомендує? До перших двох-трьох предметів треба орієнтуватись на команду і бігати все ж таки з командою, якщо вона у вас є. Або ви можете довіряти своїм союзникам. Звісно, якщо вас якимось чином нафідили, то тоді вже треба грати агресивно і можна влітати 1 в 5, як він казав. Взагалі найбільш універсальна порада від нього це нажав спринт і погнав. Ось так це працює. Так, бачимо, що він шукає можливість вбити Володимира. Точніше, вибачаюсь, Володимира. Отакий. Так, смайт. Перший кіл. Забирає річного краба. Так, ми бачимо, що тут, в принципі, виграшна ситуація, тому що якщо ДК підтягнуться і там Ареля, то всі зможуть швиденько забрати всіх. Але, як ми бачимо, ворожий дісник підійшов, а ні Ареля з міду, ні АДК вирішили не підходити і не допомагати ліснику вбивати дуолінію. Тому 2-1-0 зараз. На цьому етапі, мені здається, Дантік трошки зрозумів, на кого він може розраховувати, на кого не дуже у цьому матчі. Бачимо, що Казікс намагався зафармити кріпів. Звісно, що проти Казікса Gwen спочатку важкувати, тому що Казікс, як Дантік сказав, буде і має, і буде швидко вбивати Gwen на початкових етапах. Але це не означає, що все погано. Так, ми бачимо, там Ракан намагався підсидіти когось, його майже вдалося. Якщо б не було скана, то могло б це і вдатись. Так, ми бачимо, тут троє. Ох, небезпечно, так. Три в одного. Так, чи зможе Gwen відійти? Ні. А Володимир все ж таки добуває. Як ми бачимо, зараз команда противників значно сильніше скоординована, тому що, як ми бачимо, вони і підтягуються швидше під ситуації свої, в які вони втрапляють.
І також бачимо супорт у вигляді Ракана також активно ходить по лініях. Так, у нас там Олаф вирішив розфілитись трошки на лінії барона. Бачимо там Казікса і Ереля, так, обох. Так, Дантік вирішив не йти туди, щоб врятувати Арелію, котра цього не дуже варпує, скоріш за все. Так, і у нас перші об'єкти. Зараз будемо дивитися, як все це буде розвиватись. Ну, оскільки він вже на Геральді знаходиться, він починає забирати Геральда. Бачимо, що Арелія підходить, далі вже на лінії. Владимир, як ми бачимо, змістився до дракона. Теоретично це повинен бути так, безкоштовний Геральт, оскільки Казікс, як ми бачимо, забирає тим часом дракона. Дантік забирає Геральда. А вже є перший предмет, Нашорс Туз. Так, і він вирішив ламати саме цю вежу. Тому що на міду, скоріш за все, вони б не встигли це зробити, тому що там Казік знаходиться, так, і вони отримують додаткове золото за перший об'єкт. Це також трохи, я думаю, для розуміння всім, хто грає як залізників, так і в принципі, що мід ламати — це дуже круто. І мід відкриває мапу найкращим чином для команди, але якщо у вас немає змоги, або ви не впевнені, що ви зможете відкрити мід, просто влітає, просто знищує, але трошки не вистачає демеджу. І сустейну Гвен. Я думаю, що будь ми на трохи пізньому етапі гри, і тут могла би бути квадра. Але ще не вистачає, ще не дуже Гвен заскейлилась на цьому етапі, і трошки не вистачило. Так ось, щодо веж. Як ми бачимо, ви хочете зараз забирати, звісно, першу вежу, тому що це додаткове золото для команди і для вас. І якщо ви бачите, що у вас ніяк нема змоги забрати першу вежу в мід, а є змога забрати один сайт лейнів, то, мабуть, треба це робити, тому що ви хочете бути попереду по золоту, і якщо є можливість якусь вежу знести, ви маєте цією змогою скористатися. Так, ми бачимо, що залітає одвох, там Даріус майже мертвий, але ми бачимо, що Гвен з Олафом б'ється, вбиває Олафа, і ні. Казікса все ж не перебуває. Гвен. Гвен, скоріш за все, помирала у будь-якому випадку, тому що там ще до нього, до Гвен зміщувались Шая з Раканом. Але все ж таки. Поки що 4-4. Тобто за кожен свій кіл Дантік розплачується власним життям. Казікс не те, щоб погано скейлиться у лейт, дуже добре, але Гвен все ж таки скейлиться як потяг у лейт, тому чим далі у грі, тим більш небезпечно Гвен буде ставати. Ми бачимо, що там Олаф бігає куди хоче і робить, що хоче зі своєю ультою. Так, Даріус там намагається не фідити дуже сильно. У нього це майже вдається йому. Так, бачимо, що мені здається, це доволі відчутна різниця між більш високими рангами і більш низькими, як там усе, що від золота до майстрів, що гравці більш високих лімітів ніколи не втрачають можливість, вони завжди шукають можливість, як розжитись золотом. Ніколи не втрачають можливість зачистити десь кріпів, або забрати кемп у лісі, або якимось іншим чином. Тому золото в хвилину у гравців високих рангів буде значно вищим, ніж у нас, у тих, хто грає значно нижчі ліміти. Просто тому, що вони розуміють, що фарм — це дуже важливо, і ніколи не нехтують цим. Як ми бачимо, зачистив власний ліс,
зачистив міньйонів. Точніше, зачистив кріпів. І вже на цьому етапі 10 хвилина, вже два предмети є. І чоботи. Ось після ріфтмейкера настає час Гвен сяяти у цьому матчі і загалом. Так, Казікс. Небезпечно. Так, Казікс. Казікс зловив екзост. Бачимо, що Гвен залетіла просто вперед. Ні. Ракан встиг відійти. У нас об'єкт. І треба забирати дракона. Так, тільки Айреля змістилась разом. Але все одно доху не повинні швидко забирати об'єкт. Бачимо, що Владимирик і Шая з Раканом на топі знаходяться. Казікс відпочиває, тому безкоштовний об'єкт. Так, Олаф тут занадто в себе повірив, мені здається, і зараз він за це має сплатити ціну. Так, мінус Олаф. Так, Владимир надамажив, але ми бачимо, що дуже лоу ХП залишилось у всіх, і Гвен... Дабл кіл від Дантіка. Так, і він не забуває забрати хоча б один кемп у лісі. Як я казав, друзі, золото важливо, тому не забувайте, якщо особливо ви лісник і зачистили ворожого лісника, не забудьте в якості жеста доброї волі забрати у нього 1-2 кемпи. Так, Олаф помирає, до об'єкта пів хвилини. Це вже барон. В принципі, зараз Гвен доволі швидко чистить ліс. Бачимо, що в чаті там дуже добрі люди зібрались. Дуже розуміючі. Так, Владимир і Арелія. Так, бачимо, що є вже третій предмет. Так, один в один з Владимиром. Бачимо. Так, ульта. І ні. Нічого Владимира вже не спасає. Від Гвен з двома предметами на фул ХП. І дуже-дуже близько було, але все ж таки Гвен забирає двох. Так, на цьому етапі вже три предмети. І Гвен себе дуже добре починає почувати. Так, Казік забирає Арелію. І бачимо, починає дракон. Барона. Так, бачимо, що під ульднами залетів. Це і повертаються знову забирати барона. Так, чи підійдуть, чи допоможуть, чи ні. Ні, як ми бачимо, команда краще жениться за фрагами, за вбивствами, ніж за об'єктом. Тому... А Даріус там був на помічник, у нього вже мало ХП залишилось, тому... А бачимо, що... На жаль, барони не змогли забрати. Так, на цей раз пінгує вже АДК. Так. Бачимо, що там Олаф неподалік, Ракан, Владимир, Шая. Ціла компанія. Так, бачимо Ракана поруч. Так, Ракан влітає і Гвен також влітає. Як швидко
вмирає Казікс, але ні. Все ж таки проти чотирьох вистачає демеджу, враховуючи те, що по суті Гвен тут залишили просто одну справлятися з усіма негараздами цього світу. Так, на жаль, таке буває у соло кью, коли на своїх союзників розраховувати майже завжди не можна, на жаль. І як ми бачимо на лімітах вище, включаючи челенджера, це не дуже змінюється. Так, ні-ні, Трістана зараз дуже погано під ульту Шай прилетіла, і вона так помре від стяжки. Так, дракона, скоріш за все, вже не встигає забрати. Вже, в принципі, вони дуже швидко його забирають. Повинні забирати. Ні, все ж таки встигає, але не забирає. Але 2, 3 і буде... квадракіл. Ну, мені здається, що дракона в квадру можна розмінювати. Я нещодавно, до речі, якраз на Гекаріні так і зробив. Дракон за квадру на цьому етапі гри працює доволі гарно. І, як ми бачимо, це, по суті, безкоштовний барон. Так, начебто всі стягуються, окрім АДК, звісно. АДК краще піде, червоний баф собі забере, ніж об'єкт допоможе забрати лісника. Як вони долізають до цих лімітів, я не розумію. Я маю на увазі АДК і інших схожих з ними. Так, бачимо, що Олаф тут майже... майже повбивав, але майже не рахується. Ну що, в принципі, на цьому дуже бачимо Гвен, як починала йти 4-4-4, і зараз, коли перейшли у мід та ближче до лейту, ми бачимо, як Гвен скейлиться. При тому, що команда, не сказати, що дуже... адекватно. Бачимо, що Гвен навіть ігнорує Казікса по цьому і забирає все ж таки вежу. Так, і просто вони закінчують гру. Дуже швидко, дуже впевнено, як на мене. Так, давайте подивимось ітоги трошки. Так, що у нас? Тоже буде MVP. Ну, звісно, що Дантік буде MVP. Так, а бачимо Квадра 16-5-2. Причому, не дивлячись на рахунок, ми бачимо, і взагалі рахунок доволі рівний був. І початок був не такий легкий, як це може здаватись. Так, ми бачимо по дамагу... Трістана більше надамажила, в принципі, у команді противників плюс-мінус рівненько. Окрім Ракана, який супорт. Так, подивимось, а тут ще, здається. Так, ну і бачимо по золоту. Команда не дуже йшла добре перші, скільки там, 5-6 хвилин. Потім все почало трошки вже сноуболити і... перевага почала давати більш знаки. Так. А це все по цьому матчу. А будь ласка, дайте мені знати, чи сподобалось вам це відео. І також обов'язково напишіть, чи хочете ви побачити відео геймплея і білд від Дантіка після оновлення. Тому що, як ми знаємо, у патчі 4.4 через 5 днів буде оновлення магічних предметів. Гвен збирається, як ми бачимо, в AP. Тому білд на Гвен все одно буде трошки змінений. І хто бажає подивитися, як Гвен буде себе почувати у новому патчі у виконанні челенджера Дантіка, aka DM Gwen Smilk, дайте мені знати у коментарях і напишіть ваші враження від такого формату відео,
чи подобається вам, можливо, ви хотіли б щось змінити, щось додати. Я буду радий дослухатись до якоїсь конструктивної критики з цього приводу. Тому чекаю вас у коментарях. А побачимось на наступних відео і на стрімах. Всім гарних вихідних, спокійних тихих ночей і слава Україні!